відіскоп. Є цікавий приклад Сум, коли спортивна інфраструктура чи спортивний об'єкт є одним з рушійних сил прогресу. Тобто 10 років тому, трохи більше, в Сумах був побудований сучасний легкоатлетичний манеж. Цей манеж, коли він з'явився, і ми проводили там вперше чемпіонат України, надзвичайно важко було. В Сумах практично там два готелі було такого дуже низького рівня. Поруч не було закладів громадського харчування. Нічого, ніякої інфраструктури не було. Зараз навколо в цьому мікрорайоні, навколо манежу, там кілька готелів, ресторанів, сауні, басейн побудований. Тобто з'явився об'єкт, який за собою тягне розвиток. І серед іншого це... це серйозні гроші, бо от, повертаючись до Ялти, чому, наприклад, мер міста був зацікавлений в тому, щоб стадіон реконструювався і цим особисто опікувався і допомагав нам в тому, щоб, там, наприклад, проводити змагання, в тому, щоб легка атлетика там була присутня. Бо ми за рік в Ялті витрачали приблизно 8-10 мільйонів гривень. І це гроші, які витрачаються в місті. Це працюють заклади громадського харчування, працюють готелі. Місто отримує прибутки. Відіскоп. Спортивне відео.